хвилин. Та 5 хвилин пряме включення. Давайте заснув. Інформація про вручення підозри. Про хабар митному інспектору. В прокуратурі очікуємо на офіційний коментар. Інфекція дуже небезпечна. Тверджено діагноз лише у трьох. Вітаю, як завжди, у цій годині програма «Тиса Лайф». Протягом наступних 26 хвилин сьогодні, в День журналіста, дозволимо собі поговорити про журналістику. Розпочинаємо програму з приємної новини. Сьогодні стали відомі результати творчого конкурсу Національної спілки журналістів України. І у номінації «Краще регіональне радіо» переможцем обрано закарпатську радіостанцію «Тиса-ФМ». Також акція, в якій багато хто з вас взяв участь за збереження радіостанції «Сейф Тиса-ФМ», відмічена почесною грамотою НСЗЖУ. Тож вітаємо усіх, хто долучився до цієї акції і, звісно, наших колег із заслуженим визнанням. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі і ви можете зателефонувати нам в студію, поставити свої запитання за номерами, які бачите зараз на своїх екранах, а також можете поставити запитання на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці «Тиса Лайф». Я ж вітаю у нашій студії сьогодні Ярослав Гулан, регіональний представник Інституту масової інформації в Закарпатській області. Рада вітати тебе вперше у доброго нас вечора. В «Тисі Лайф» і вітаю з професійним святом. Дякую навзаєм. Дякую. Ну, розпочнемо тоді з такої проблемної, напевно, так, з проблемного питання. Сьогодні стали відомі результати моніторингу свободи слова, яке проводить Інститут масової інформації. Давай подивимося, що ми зараз бачимо на екран, я прошу видавити, ось по регіонам. Що це взагалі за моніторинг? Які це результати? Це, як я зрозуміла, за 5 місяців цього року, так? Так, це результати за 5 місяців цього року. Інститут масової інформації – це громадська організація, яка займається вже більше ніж 10 років моніторингом ситуації журналістики, вивченням проблем, дослідженням ситуації. Ось, і станом на сьогодні у кожній області є представник регіональний Інституту масової інформації. Він комунікує із журналістами, і ми моніторимо стан свободи слова і чи не порушують права журналістів. Ну, зараз ми бачимо топ-10 регіонів, де найчастіше трапляються правопорушення прав журналістів. Так, бачимо, що Київ на першому місці, ну, це логічно, тому що в Києві це центральні ЗМІ, відповідно, центральні теми, і це природно. Ось Полтава несподівано вийшла на друге місце. Миколаїв, так? Так. На Закарпатті, як ми бачимо на картинці, цього року зафіксовано тільки один випадок, хоча минулого року був місяць, коли Закарпаття вийшло в одному з місяців на перше місце, на місце по порушенням. Угу. А що ми можемо ще сказати за цей один випадок на Закарпатті? Чи знаєш ти інформацію? По цьому випадку, за моєю інформацією, це було зафіксовано експертами Інституту масової інформації у Києві. Це одна із журналісток надіслала інформаційний запит, наскільки я пам'ятаю, в один із судів. Не буду казати, який був точно впевнений, здається, апеляційний, але можу помилятися. І була відповідь, що не може бути задоволено запит на інформацію, тому що журналістка не дала посвідчення. Це грубе порушення закону, тому що журналіст, якщо дає запит на інформацію, він не зобов'язаний давати посвідчення, є виключні підстави. Це має бути ім'я і зворотня адреса. І більше нічого не треба давати. І це не є підставою не надавати інформацію, якщо ми кудись звертаємося до якихось органів влади. Ярослава, які результати моніторингу ви провели, ви зафіксували, а далі що? Ну, далі сама кричуща категорія – це, звичайно, фізична агресія. Тобто це коли журналістів нападають, чи якось заборонять їм знімати, чи якось інше. Між іншим, Інститут масової інформації в цьому плані тісно спрацює з МВС. Я маю безпосередньо контакти в обласному управлінні МВС Національної поліції. Є людина, яка теж, ну, до обов'язків якої входить моніторинг ситуації з порушенням таких прав журналістів. Відповідно, якщо щось, то я можу повідомити, що це наш випадок, це наш колега, будь ласка, ну, зверніть на це якусь особливу увагу, щоб ці справи не йшли у довгий ящик. Ну, між іншим, було у 2015 році зафіксовано напад на журналістів телеканалу М-Студіо, і поліція з прокуратурою
провели розслідування, вони його завершили, відповідно, справа пішла в суд. Тобто це один з прикладів, коли, власне, правоохоронні органи спрацювали. Зараз, ну, але бачимо мінус, є судова влада, справа застрягла в суді, але зараз вона розглядається і ми за нею слідкуємо. Давай зараз ще подивимося от види правопорушень щодо журналістів. Хто лідирує в цьому списку? 32 – це перешкоджання. Ну, перешкоджання. Перешкоджання – це така категорія, що там може бути і фізична агресія, і, можливо, просто там, наприклад, заборона знімати. Чи коли чиновник каже, не знімайте мене, бо я на робочому місці. Ну, це явно, ну, це один з прикладів. Ми відносимо це до перешкоджання, тому що чиновник, якщо він на робочому місці, він апріорі має бути публічний. Тобто це такі від легких до більш важких, як фізична агресія. Ми бачимо ще доступ до інформації на другому місці. Доступ до інформації, так, вийшло на друге місце. Чого? Зараз українське законодавство стало досить прогресивне. Власне, у доступу до інформації багато інформації, яка ще, ну, 2 роки тому була, ну, згідно закону, навіть закритою. Зараз вона відкрита. Але, на жаль, не всі чиновники, не вся місцева влада це знає. І маємо за те прецеденти, коли журналіст, знаючи, що по закону це відкрита інформація, дає запит, а йому відмовляють. Ну, на практиці, особисто я таким стикався, це наші комунальні підприємства дуже це люблять. Інформація про їхню фінансово-господарську діяльність має бути відкритою. Тобто відкрито, скільки там, кому скільки зарплати виплатили, скільки зробило підприємство. І от у мене особисто навіть були прецеденти, коли відмовляли в такій інформації. Ось, власне, того ми маємо таку ситуацію. Якщо потім вони поверталися вже до цього запитання, я знаю, що одне з ваших останніх досліджень стосується саме доступу до інформації. От що скажете, як закарпатська влада, чи доступна закарпатська для журналістів? Влада... Тут така цікава тенденція. От, чим ближче до центру, тим вона доступніша. Тобто є міста обласного значення, там уже юристи є, вони знають, що таке публічна інформація. І, наприклад, от, в основному проблем з цим майже немає. Чим далі від Ужгорода, чим далі глибше в село, то, тим влада місцева не публічніша. І я навіть не здивуюся, якщо буде прецедент, якщо ми будь-яку там сільську раду відправимо запит, дайте нам рішення сільради, я не впевнений, що дадуть. Не тому, що вони погані, а тому, що вони просто не знають по закону сільські голови, вони там 10 років працюють, не знають, що всі рішення, в тому числі, кому вони там землю виділяли чи щось надавали, є публічною інформацією. Ну, ми бачимо стосовно цього моніторингу, що в Україні знижується фізична агресія щодо журналістів, проте погіршується доступ до інформації. Ну, власне, це те, що ми маємо. Я кажу, я хочу наголосити, багато інформації є відкритою, не всі чиновники це знають, і тому ми маємо такі от неприємні прецеденти. Ну і останнє щодо цього моніторингу, основні порушники прав журналістів. Дивіться, 58 приватні особи, 14 так. Місцева влада. Сім правоохоронці, далі судова влада. Далі. Ну, да, дійсно, ще така тенденція, що, ну, чого таке, приватні особи. Це може бути і не приватна особа, але вона себе поводить як приватна. Да? Тому що, якщо там, наприклад, начальників відділів, ми знаємо більш-менш, то це може бути якийсь там чиновник, який себе не ідентифікує. Ну, але в основному, да, є така тенденція, що за результатами цих перешкоджань саме це були прості фізичні особи. Ну, можливо, їм не подобалося, що десь камера знімає, хоча це дивно, тому що зараз в кожному телефоні вже камера, але от люди так реагують. Ну, ми знаємо свого досвіду, коли ми виходимо, власне, опитувати закарпатців, ужгородців, коли бачать камеру, то більшість тікає. Так, ну, власне, щодо цього, що ситуація до Закарпаття, згадаю, що фіксувалися перешкоджання в минулих роках, в тому числі телеканалу ТС1, на автовокзалі. Автовокзал – це публічне місце, воно навіть не огороджене, і було керівництво автовокзалу, щось вважає, що не може знімати, але журналіст готує тему про якість пасажирських перевезень, він там має право знімати, тому що це публічне місце, по-друге, це суспільно необхідна інформація. Готуючись до сьогоднішнього ефіру, нам стало цікаво, звідки ж наші закарпатці черпають інформацію. Давай зараз послухаємо їхню точку зору, будь ласка. Я думаю, порівняно з усіх джерел, з інтернету, з телебачення, від знайомих. Тематика різна. Хто ізра? Всі медіа, які є сьогодні на ринку. Я думаю, що я читаю і
І не тільки читаю і дивлюся, коли мене щось цікавить. Телебачення в основному, інтернет, в основному телебачення. В ідеалі все посмотреть. Ну, на телевізор, чесно говоря, менше времени хватає. Хоча і на інтернет теж не часто. Ну так, всього по чуть-чуть, але сильно не заморачуватися. Новини з інтернету, від знайомих, від інших людей. Бачимо більшість інтернет і телебачення, так? Ви робите моніторинги. Що можете сказати про проблеми от місцевої журналістики? Бо люди дивляться, люди довіряють, і от щоб власне, не скривити інформацію. Проблемою ми проводили одне за досліджень – відкритість інтернет-сайтів Закарпаття. От багато людей кажуть, що вони з інтернету. Ну, інтернет – це вже питання глобальне, треба конкретніше питати, а які сайти, тому що є велика проблема, ми робили це дослідження, не кожен сайт має навіть контактні дані, я вже не говорю про прізвище редактора. Відповідно, от я вважаю, що людина, якщо читає якийсь сайт, вона принаймні повинна знати, хто там редактор і чи є там якісь контактні дані, щоб туди звернутися, ну як зрештою ми маємо з газетами. У нас є, на жаль, сайти, які цього не мають, і в нас, на жаль, є все одно, їх читають. І це дуже велика проблема, тому що через такі сайти, ніби вони відомі, це брендовані сайти, а там реально немає відповідальних. Може піти поширитися якась недостовірна інформація. Якими професійними стандартами нехтують журналісти, от наші колеги? Ще от один моніторинг робив Інститут масової інформації минулого року. Ну тут плюс Закарпаттю, що на рівні 87% позитивно закарпатські сайти, які ми моніторили, це були 4 сайти, в них було хороша якість щодо дотримання журналістських стандартів. Ми проводили закарпатцям, в принципі, не варто якось перейматися. Але ми моніторили тільки 4 сайти, які ветерани, я би сказав, простору, і які мають відповідальних редакторів. Насправді, тобто по цьому хороша у нас картинка, 87%, але насправді у нас більше сайтів, які ми не моніторили, але які працюють. А загалом по Україні картинка тривожна, тому що лише 48%, тобто половина сайтів, дотримуються журналістських стандартів повністю. Найбільше порушений журналістський стандарт балансу думок, тобто подається одна точка зору, а інша не подається. Це, до речі, проблема фіксується і в нас зараз, і це велика проблема. Якщо ми вже заговорили ось про таку неправдиву інформацію, як, на вашу думку, можна розрізнити, як зараз називають фейкові, да, неправдиву інформацію від правдивої? Ну, перш за все, багато її зараз. Перш за все, треба знати чи довіряти сайту. Це перший момент, чи ви хочете зайти. Другий момент, треба все-таки, коли якась новина з'явиться, то треба перевіряти на інших сайтах. Є класичний приклад, просто я про нього писав. Були минулого року антитерористичні навчання, і один з сайтів, який в Ужгороді є, він дозволив собі протягом 20-30 хвилин, кожні 10 хвилин подавати інформацію, що це реальні події. І відповідно це десь викликало паніку у населення, і в таких випадках, коли інші сайти не подавали цю інформацію, вони давали, в Ужгороді є заручники, мерію захоплено, і вони це подавали як достовірну інформацію. Вони знехтували стандартом уточнення, навіть якщо це є, вони навіть не спробували подзвонити відповідні служби, вони давали, і оце фейкова інформація. Люди, от ясно, от ставимо себе на місце людей, вони це бачать, мерія захоплена. Ну, як мінімум, треба зайти на інші закарпатські сайти, хоча б 2-3, подивитися, що там пишуть. Якщо там немає, відповідно, вже 80%, що це фейк. А загалом треба медіаграмотністю більше володіти рівнем, тому що ну, як мінімум, мають бути документальні якісь підтвердження, якщо ми дають якусь резонансну інформацію, тільки тоді ми можемо вирішувати, чи вона достовірна, чи ні. Знову ж таки, до сьогоднішньої програми ми дізналися у закарпатців, чи вони знають про фейкові новини і чи можуть вони відрізняти фейкову інформацію від правдивої. Давайте подивимося результати. Чи телевізор треба дивитися, тоді буде менше фейкових новин? Більшість є такі новини, що вони не відповідають дійсності. Ну, послухаєш, головою помашеш, іде далі. Якщо людина адекватна, вона розуміє, про що йде мова.
І фейк завжди може відрізнити від того, що є насправді. О, зараз дуже багато фейкових новин, так що дійсно тяжко в сучасному світі зараз якби зорієнтуватися, яка правдива інформація, яка неправдива. Ну, фейкові новини, журналіст має бути об'єктивним, чесним. Я рахую, перевірені, треба дані давати, а не що десь почули. Зато є новини на одному каналі, на другому, і подивишся, потім зрівнюєш, і сам уже тут трошки думаєш. І так виходимо. Фейкові. Я не знаю, я вже така взросла, я не ведуся на всякі такі штучки. Ну, їх останнім часом дуже багато. Зараз така ситуація з інформаційною війною, так, і дуже багато таких фейкових так новин, але будь-яка інформація має перевіратися. Якщо якась важлива новина, серйозна, важлива інформація, то, звичайно, треба перевірити декілька засобів масової інформації, не тільки один, щоб бути впевненим, що вона достовірна. Бачимо, ну принаймні тих, кого ми питали, так вони такі медіаграмотні. Вони знають, що треба перевірити інформацію, як мінімум, якщо вона джерела. В тебе якийсь там, як мінімум з різних джерел. Так це але дві, якщо ми все ж таки знайшли фейкову новину, що з нею робити? Треба повідомляти куди в першу чергу, і чи варто взагалі от куди ми можемо повідомити, навіть якщо в сайті, наприклад, є дані. Ну а інша, дивлячись, чого це стосується. Наприклад, ця ситуація, що була про Куяписа, про інформаційний тракт, назвав інформаційним терактом, були думки подавати скаргу у Службу безпеки України, тому що це трішки нагадує маніпуляцію. Ну, але таких новин, щоб справді були дуже резонансні, ми, на щастя, на Закарпатті не фіксували. Якщо людина вважає, що це фейк, ну найкраще повідомити соціальну мережу, сказати обережно, не заходіть на цей сайт. Не сьогодні, а взагалі ніколи. Тому що цей сайт дозволив собі дати фейкову інформацію, нема доказів. А далі хай цей сайт оправдовується, чого він дав, і чи це навмисне, чи не навмисне. Тому що, знову ж таки, ми бачили моніторинг джерел інформації, журналісти. Був теж випадок красномовний, стало людині погано. Людина там певно серед, мала певну історію хвороби, вона померла. Натомість, що ми маємо? Хтось у Фейсбуці побачив, що людина померла, швидка пізно приїхала. Багато сайтів передрали інформацію, що в Ужгороді померла людина, тому що швидка пізно приїхала, і ніхто з журналістів, точніше сайтів, які давали, не подзвонив у швидку, не взяв коментар, що коли ви виїхали, коли ви приїхали, чого людина померла. Потім вже ввечері прес-служба управління охорони здоров'я дала інформацію, що швидка прибула за 6 хвилин, все зафіксовано документально, людина дійсно померла, тому що так сталося. Оце один з прикладів того, що не може бути журналістика працювати за принципом, що бачу, те даю в ефір. На жаль, багато сайтів, особливо сайтів, тому що газети більш фільтрують, телебачення більш фільтрується, а от сайти, загалом багато неюридичні особи, вони дозволяють собі давати неперевірену інформацію. Журналісти мають відповідати за свої слова. От яка відповідальність за неправдиву інформацію? Ну, відповідальність, звичайно, є. Це прописано в кодексах. Я, звичайно, не юрист, я тільки можу сказати, що відповідальність є. Були прецеденти, коли були притягнуті до відповідальності, навіть певні сайти, навіть попри те, що вони там анонімні, навіть попри те, що вони юридичні особи, вони були. Чи в Україні? На Закарпатті були. Це було десь кілька років тому. Але це дуже велика юридична тяганина, так? І наші суди завантажені. І людям, не кожен юрист, тепер судовий позов там коштує більше, ніж 500 гривень. Відповідальність, тобто, якщо захотіти, можна притягнути. І інша справа, що нема бажання часу, якщо щось піде резонансне, ми вже, насправді, через тиждень про це забудемо. А ось, осадок то є, що саме в той день. Можна притягнути, але нема енергії чи часу. Чому зараз саме так багато цих фейкових новин? До чого це може, з чим це можна прив'язати? Тому що розквітає в нас зараз інтернет і більше туди дивляться, чи може нас непрофесійні журналісти. А воно все трішки потроху, все дається все разом. Особливо, я, наприклад, із Закарпаття, слава Богу, тут більш-менш все спокійно. У нас фейки в період виборчої кампанії, на жаль.
От коли виборча кампанія, починаються фейки про кандидатів. Той знявся, той там те щось зробив, той погорів на хабарі. І це відверті фейки. Це фейки робляться з метою чорного піару, так званого, дискредитації опонента. От є різні фейки. Оцей фейк, що я назвав з інформаційним терактом, з інформацією про нібито теракт, тут банальний меркантильний інтерес, сайт хотів собі просто накрутити лічильник. Він хотів собі відвідуваність підняти. У нього це вийшло, я його вітаю, але він ввів в оману аудиторію, тому що ще потім з Києва дзвонили нашим журналістам, що у вас в Ужгороді сталося, на що наші регіональні журналісти заспокоїлися, в нас навчання, цей сайт недостовірно дає інформацію. От. І з випадком швидкою допомогою, це теж якесь, можливо, погоня за якоюсь ексклюзивністю, за сенсацією, задати щось на сайт першим, відповідно теж... що бачиш, що даєш, не перевеш інформацію і теж меркантильний якийсь інтерес за якусь новину зробити, і вже не цікаво, чи вона достовірна, чи ні. Ярослава, а якщо вже до цього, чи потрібна, на вашу думку, для журналіста професійна освіта? Тому що я особисто знаю дуже багато професійних журналістів без журналістської освіти і Я серед них, я теж не маю професійної журналістської освіти. Ну, що я тут можу сказати? Я не скажу, що вона не потрібна, але, звичайно, я на своєму прикладі можу сказати, що вона може бути не обов'язково потрібною, якщо є у кого вчитися, і якщо людина відчуває, що це її, і вона відчуває, що це її. Ось, зараз є багато для журналістів всіляких тренінгів, семінарів. Навіть якщо немає можливості кудись їхати, є організації, які надають вебінари. Тобто ми сидимо і нам дають якісь курси. Так, це має бути шалене бажання працювати у журналістиці і самоосвіта. Так, ось щодо самоосвіти, от буквально секунду скажу, от вийшов примірник Інституту масової інформації, експертка написала Олена Голуб, називається «Медіакомпас. Путівник професійного журналіста». Покажіть на камеру, будь ласка, цю книжку. Ось він так виглядає. Журналісти можуть до мене звернутися, ще є кілька примірників, а я дарую вашій редакції. А для тих, кому не може дістатися на сайті Інституту масової інформації, є електронна бібліотека. І взагалі багато організацій, які надають допомогу журналістам, вони мають всі книги, посібники в електронному варіанті. Тобто ми можемо закачати собі в телефон на комп'ютер і читати собі десь на дозвіллі і десь нагнати ті нюанси, а можливо навіть і перегнати, що надає стандартна журналістська освіта. У нас залишається не так-то багато часу. Я хочу ще таки поставити запитання щодо журналістських розслідувань. Як у нас на Закарпатті з цим? Чи журналісти до цього приходять якось чи розслідують щось? І я знаю, що ви займаєтесь журналістським розслідуванням. Працюю в Інституті масової інформації, це паралельна робота, абсолютно не дотична. Я займаюся журналістськими розслідуваннями. Я так сказати, на свою суб'єктивну думку, все-таки слабо жанр розвинутий. Є багато факторів, серед яких, по-перше, це доволі громістка робота фізична. По-друге, мало споживачів інформації це готові читати, тому що розслідування все-таки не абзац, а багато. І третій момент, редакції не завжди в змозі оплатити достойно журналістові цю роботу. Є багато інших факторів, це накладає на тому, що жанр в області розвинений слабо, але позитив, що у кожного журналіста є шанс цим зайнятися і десь розвивати. Зараз, тим більше, що зараз для журналістів-розслідувачів, коли в Україні відкрилося багато баз даних, коли ми вже інформацію не випрашуємо від чиновників, а ми даємо запит, і він зобов'язаний за 5 днів надати нам, дуже легше працювати. Просто треба вміти обробляти інформацію і знати, де її шукати. Якщо не секрет, над чим працюєте зараз? Це не секрет, я зараз працюю по місту Ужгороду над ділянками, і зараз я працюю над земельною ділянкою в районі Боздоського мосту, там все розчищено гарно, от проблема от Ужгорода, що ніби там все і добре, але ми не знаємо, хто коли і кому дав цю землю. От я зараз намагаюся вияснити, хто кому дав землю і на яких умовах. Глядачі знає, то хай звертаються. Я його Фейсбуці, моє ім'я, в Фейсбуці можна знайти, буду вдячний за інформацію. Чи важко ось в такому маленькому місті, як Ужгород, займатися журналістським розслідуванням?
Я думаю, що воно так, як і всюди. Є багато... Тобто такого територіального не може? За великим рахунком, ні. Можна знайти, головне бажання займатися. Можна знайти 10 причин, чого важко і довести, а можна так само, чого не так важко, а так, як і всюди. Ми бачимо, що от в Києві, знову ж таки, наш барометр говорить, що 24 випадки було, ну, найбільше. Угу. Між іншим, найбільше це журналісти, власне, розслідувачі з перешкоджанням стикаються з цим діяльністю. Якщо це в Києві, то в Ужгороді би так само, якби хтось десь розслідував, могло б бути. І ще таке цікаве було дослідження Інституту масової інформації щодо роботи журналістів, фрілансерів, які зараз такі модні. Виявляється, 36% стикалися з погрозами фізичного насильства або ж, власне, постраждали від нього. Це починаючи з 2014 року до сьогодні. І на вашу думку, чи доволі висока ця цифра? Це дуже висока цифра. Я би сказав, що вона просто зашкалює. Тому що, але серед нас, от журналістам-фрілансерам найважче. Тому що, якби не було там, за редакційним стоїть редакція. І якщо щось там захистять, допоможуть. Журналіст-фрілансер, він навіть може посвідчення не мати журналіста. Відповідно, за те, що є якась кримінальна відповідальність для редакційного журналіста, для фрілансера це просто якби напали на просту людину. Тому це важче, і Інститут масової інформації зараз реалізовує проект, щоб допомогти таким журналістам. Я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії сьогодні. Вітаю вас ще раз. Так, я користуюсь нагодою, теж колег вітаю зі святом, хорошого нам інформації, глядачам бажаю тільки позитивної інформації від нас. І давайте послухаємо привітання від закарпатців. Звісно, бажаю всього самого найліпшого і бажаю, щоб вони усі новини, якщо вони вже видають, були справедливі, щоб ми послухали, знали, що дійсно воно так і буде. А не говоримо одно, робимо цілком друге, і так, щоб люди вірили журналістам. Я рахую, що від кваліфікації журналіста, від його ставлення до дійсності, ну, звичайно, ми такі і одержуємо новини. Бажав вам такої сумлінної праці, щоб журналісти давали більш правдиву завжди інформацію. Ви прислухалися до думки людей. Що я як лікар, то, щоб міцного здоров'я, ну, успіхів, ну і бути об'єктивними. Людей, як би, дуже трудно удержати якими-то інтересностями. Як правило, любить якийсь ужас, як страшно, ужас, як, ну, перше слово, да, ужас. Пусть вам все-таки удається удержати людей без цього слова, без ужас. Розвитку професійного, успіхів в творчому плані. І на сам кінець команда проєкту «Тиса Лайф» вітає колег зі святом і усім нам лише цікавої, оперативної та правдивої інформації. І ось буквально перед початком нашої програми з'явилася інформація, що на вулиці Капушанській поблизу аптеки номер 130 відбулася бійка, яка закінчилася стріляниною. Поліція встановила, що пістолет був травматичним і стріляв гумовими кулями. Та незважаючи на це, є постраждалий. Чоловіка госпіталізували, у нього, за інформацією поліції, діагностовано забій колінної чашечки. Деталі встановлює слідчо-оперативна група. А вже завтра в цій студії мій колега Роман Сов'як розбиратиметься з громадським бюджетом Ужгорода. Гарного вечора вам і до побачення.